Народное об'єднання мистецтва з горок святкує юбілей. Суболка майстро аматорів створює, демонструє і радує свого глядача рівно 25 год. Чверцтагоддя мастаки і майстри декоративно-прикладного мистецтва безумовно означають власні вистави. З аматорськими професіоналами з глибинки познайомилася наш кореспондент Олеся Рибалка. На виставу з нагоди юбілею кожний з мистецтва пропонував свої найлюбіші твори. Це як признання у любві родному об'єднанню. До прикладу, маки від Людмили Шиліної, яка єдина у районі займається машинною вишивкою, або заміжні пейзажі від Алли Аураменко, родні краєвіди від Олександра Плоткіна. Розказати про кожного, а у об'єднанні більш за 30 чоловік, не хопить, як кажуть журналісти, ефірного часу, заслуговує уваги кожний творця. І кожний, у свою чергу, удячний керівнику об'єднання, яка і не дозволяє думати про узрост, надає кожному упевненості і завсюди рухається наперед. По возрасту, естественно, устаешь где-то. И ну, поехать куда-то на выставку тяжело, потому что здоровье не всегда позволяет. Но Валентина Валентиновна дремать не дает. Девочки, надо. И все, собирайтесь и поехали. Ваше объединение мастерства, оно какое? Самое лучшее. Потому что люди очень талантливые, и самое лучшее только в моем объединении. Самые красивые женщины и самые умные мужчины. Вы, наверное, прошлись по выставке и увидели, какие теплые, очень добрые работы. И вот эти люди с 1992 года, они у нас в строю. Быть у строи допомагает богатая творчая деятельность, могчимость принимать удел у пленерах и разностайных выставах. Только что майстры вернулись из Польши. Зараз рыхтуются до поездки в Москву. У выставочной зале мясцового этнографичного музея побывал уже и городский глядач. И отзнака работам своих земляков самая высокая. Я просто уверена, что любой человек, любого возраста, придя на эту выставку, восхищаясь этими всеми произведениями, он идет уже другим человеком. Городские аматоры мастерства запрошаются на выставу. Я на буде ладиться до первого кастрышника. Олеся Рибалка, Денис Бутылин, Новини региона.